Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. На Кременецькому ралі 2020 в номінації «Краща студентська команда» друге місце майбутніх парамедиків з Тернопільського медуніверситету. Перше посіли студенти Донецького національного медуніверситету з Краматорська. Третє у студентів Вінницького медуніверситету. Перемогли в Кременецькому медичному ралі 2020 команди з Хмельницького, Кракова та Краматорська. Про це повідомив головний суддя змагань Арсен Годима. За його словами, в номінації «Краща українська медична команда» перемогли хмельничани, другими були волиняни, третіми – сумчани. У номінації «Краща закордонна команда» перше і друге місце в команд з Кракова, третє – в білоруської команди. На цих фото ви бачите конкурс «Янгол». Він відбувався в суботу 22 лютого. Його провели біля Соколиної гори в Кременці. Про це розповів головний суддя змагань Арсен Годима. За його словами, легенда конкурсу така. Молода пара літала на параплані і сталася аварія. Нагадаю, участь у п'ятому міжнародному чемпіонаті «Кременецьке медичне ралі-2020» взяли 27 команд з України та за кордону. Одна з Білорусі, дві з Польщі. Стартував чемпіонат 19 лютого. За словами Арсена Годими, ці змагання проводять для того, щоб відпрацьовувати та вдосконалювати навички лікарів, які надають допомогу в екстреній ситуації. Сьогодні мають повідомити імена переможців конкурсу захисту наукових робіт. Про це повідомила заступниця директорки обласного відділення Малої академії наук Світлана Штука. Участь у другому обласному етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України взяли 317 учасників з 16 районів області. Про це повідомила директорка обласного відділення МАН Олександра Мигайчук. Переможці конкурсу матимуть можливість представити свої дослідження на всеукраїнському та міжнародному рівнях. Більше у сюжеті Любові Гадомської. Це одна з предметних секцій конкурсу захисту наукових робіт. Свій винахід презентує восьмикласниця Катерина Осадчук зі Скалиподільської Борщівського району. Ця конструкція буде спрямовувати сонячне світло в приміщення і таким чином нагрівати пластинку, та пластинка вже буде обігрівати нашу кімнату там чи якісь приміщення. Запаси нафти, газу, вугілля, невідновних енергоносіїв. Вони є вичерпними і настане такий момент, коли їх взагалі може не стати. І сонячна енергія, вона є практично невичерпна і вона є найбільш потужною в всьому світі. Наприклад, за годину на території України падає стільки світла енергії, яку виробляють всі електростанції світу за рік. Технології, які зараз використовуються, вони є ефективними, але не дуже, тому що їхня потужність є дуже низенькою. Тому я запропонувала такий пристрій, у якого потужність буде дуже високою і мало втрат буде. 11-класник Святослав Никитюк представив дослідження у сфері медицини та психології, зокрема щодо практики евтаназії. Евтаназія – це припинення життя важкохворої людини, яка страждає, відчуває нестерпні болі, в неї немає шансів на одужання. І за її дозволом проводиться ця практика. Я цю практику підтримую. Олександра Гамера-Зланець виконала наукову роботу з журналістики. Дівчина розповідає. Тема моєї наукової роботи – це заголовковий комплекс на сторінках районної газети «Голос Лановеччини». Для мене, як для абітурієнта, на даний час є важливим вибір майбутньої професії. І, звичайно ж, журналістика в пріоритеті. Тому ця тема для мене досить актуальна, і я люблю цю роботу, я хочу цим займатися в майбутньому. І для мене це дуже цікаво. Свою роботу представляє Владислав Ундерко. Науковий керівник школяра Андрій Мулярчук розповідає, її оцінили навіть у Києві. Зараз в світі займаються питаннями, як скоротити витрати матеріалів і енергії і виготовляти вироби з металів, сплавів без втрат якості життя. Тобто виготовляти стільки, скільки виготовляється, але зменшити кількість матеріалів, наприклад, наполовину. І в цій роботі, в принципі, відсотків на 50-60 ця проблема справді вирішена. За словами начальниці обласного управління освіти і науки Ольги Хоми, переможці конкурсу захисту представлять свої наукові роботи за кордоном. Діти, які
мають призові місця, а саме перше, друге, третє, мають можливість поїхати у інші країни світу, де наука на набагато вищому рівні, і вони можуть побачити, як працюють саме науковці у тих галузях, які цікавлять. Кінцевим результатом захисту наукових робіт, перше, це участь на всеукраїнському рівні, і діти, які дійсно мають свої напрацювання, дослідження унікальними, ці діти їдуть на міжнародні такі захисти. Любов Гадомська, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.